відіскоп. В національних канілізі є певна криза. Через це запрошується дуже велика кількість іноземців, в тому числі із країн, скажімо, другого або навіть третього хокейного світу. Французи, словенці, німці, їх кількість значно зросла в національних канілізі. Ось нещодавно, скажімо, в лізі виступало, здається, семеро представників Данії. А Данія – це ми як от сприймаємо цю країну як приблизно рівну Україні за своїм класом, можливо, наразі трішки вищу, ніж Україна, але сам факт, що це якраз країна плюс-мінус нашого рівня. Якщо говорити про окремо взяті команди, останні роки є тенденція до хорошої гри у Chicago Blackhawks, Pittsburgh Penguins, Лос-Анджелес, Бостона. Ці команди постійно претендують на чемпіонський титул. У них достатньо стабільні склади, у них достатньо кваліфікований менеджмент, який знає, як можна виправити ситуацію, якщо у одного гравця контракт закінчується, знають, кого потрібно поставити на його місце, як його можна замінити. Нещодавній володар Кубка Стенлі, Калгарі – одна із останніх канадських команд, яка вигравала Кубок Стенлі. Тоді ще вона приїжджала в якості володаря Кубка Стенлі до Києва і грала проти Київського Сокола. Було це ще за часів Радянського Союзу, але сам факт, що такий факт мав місце. Так ось Калгарі якраз не може похизуватися високим рівнем компетенції саме клубного менеджменту. І вибудувати ось цю схему по запрошенню хокеїстів дуже складно, коли в тебе немає хороших активів, а в Калгарі на даний момент хороших активів, тобто гравців, яких можна було б поміняти, чи, можливо, використати свої драфт-піки, важкувато це проглядається у цієї команди, і тому вона перебуває у стані кризи. Але одна єдина зірка може змінити багато що, як це показали приклади того ж Олександра Овєчкіна чи Сідні Кросбі. Свого часу Pittsburgh Penguins безвилазно був останньою командою національних хокейної ліги, аж до приходу в лігу Сідні Кросбі, і тоді все змінилося. Так само було і з Вашингтоном Олександра Овєчкіна. Тож цілком можливо, що Калгарі очікує на свій діамант саме з ярмарки талантів. Вітіскоп. Спортивне відео.